Леся українка, тиша морська. В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, все країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що була негода в світі. Тиша ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру, наче в них вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельцем щире золото спадає. Якби я тепер хотіла у мене човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Поплила б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні, ні каміння. Я про них би й не згадала в краю вічного проміння.